Закінчився матч «Сокіл Берсерки». З нами головний тренер харківських «Берсерків» Павло Легачов. Павло Костянтинович, у вас досить молода команда, проте серія поразок досить протяжна. Який алгоритм наступних дій, аби команда почала вигравати? Ну, ви знаєте, дійсно невелика у нас лавка, да? І, ну, ми будемо грати цим складом, тому що, по-перше, як ви самі знаєте, да, у нас єдина команда, ну і плюс Херсон, яка грає не в рідному місті, да, багато хлопців живуть, да, в Вінниці. Зараз ми підключаємо вінницьких хлопців. Дуже мене порадував, незважаючи на рахунок, гра нашого голкіпера. Я думаю, що Назарій Сушак буде входити в тонус, я впевнений в цьому, і в подальшому у нас є тенденція, традиція, ви питаєте про традиції, тенденції, кожен рік ми даємо поштовх новому голкіперу і даємо йому натхнення. Поза той рік, ви бачите, зараз Петров, ми ще в Харкові, коли знаходилися, дали йому другий подих. Потім Богдан Дідченка. І я думаю, що Назарій Сушак – це буде третій наш хлопець-голкіпер, котрий поведе за собою команду. Ну, я думаю, що від нього буде багато залежати, так? Тому що сьогодні була дійсно така непогана гра, одна ланка випла і друга, що можна сказати, 0-7 мікроматч, це дуже погано, це дуже багато боротьби програли один в один. Тому ми не дивимося на серії, ми будемо з кожним матчем намагатися виграти. І цього року ми будемо чекати у Вінниці команди, і там подивимося, як буде складатися результат, на чию користь. Тому готуємося до наступного виїзду. Команда сьогодні виїжджає до Вінниці і відпочиває один день, і готується до виїзду до Одеси. От ви забрали моє наступне запитання. Як команда готується до настільки щільного графіку і настільки багатьох переїздів? Ви знаєте, дуже, дуже таке питання тут своєрідне. Да? Якщо казати про молодість наших гравців, тому може гравці зараз і набивають шишки. Результат, да, зараз немає результату, але хлопці, минулий рік багато хлопців був перший сезон. Цей рік потрішки вони вийдуть в цей ритм, в цих виїзних матчів, перебування в автобусі, гри з коліс. І в майбутньому це дасть свої плоди. Тому що, я ж кажу, да, Сокіл – гарна команда, дав них повністю укомплектований склад. Ми бачимо, вони готуються до континентального кубку. Але подивіться, зараз хлопцям у 19-20 років дуже важко конкурувати з гравцями, яким 30 і за 30, у котрих дуже багатий багаж хокейний. І хочу тільки своїм хлопцям побажати, щоб вони не опускали руки, голови, а тренувалися і йшли до перемоги. І ми будемо з ними разом йти, набиваючи оці шишки. І думаю, що наші вболівальники, хочу я вам також подякувати, тому що, незважаючи на результати команди, дуже нас палко підтримують, пишуть там слова підтримки. Ми набуваємо нових фанів у Вінниці. Це дуже приємно. Тому і є і негатив, але є і позитив. Дякую вам дуже. Успіхів наступного матчу. Дякую.
Нам головний тренер хокейного клубу «Сокіл» Олег Шавхаренко. Олег Леонідович, з перемогою. Наскільки важко налаштовувати команду на таких суперників, як «Берсерки»? Зовсім не важко сьогодні було налаштовуватися. Ми довго чекали початку чемпіонату, тому хлопці скучили за грою. Палац спорту готовий до гри. Це дуже круто в наші часи. Тому ми готувалися, добре зіграли. Сьогодні була відсутня ціла група досвідчених гравців, таких як Качан, Горлушко, Дяченко. Чому? Хлопці травмовані, тому не готові були грати, але у наступній зустрічі вони зіграють. Сергій Бобинець перейшов зі звичного поєднання з Мазуром та Чердаком до Захарова і Благого. І поки за цей час його гра, ну скажімо так, не вдавалась такою, як завжди. Проте в третьому періоді він повернувся. З чим пов'язана така заміна? Ми запропонували хлопцям інші ланки. Нічого страшного не сталося. Повинні грати з усіма партнерами, без різниці. Я так вважаю, що Сергій добре грав і у парі з Благим, у трійці з Захаровим Благим. Тому все добре. Я не вважаю, що потрібно акцентувати на цьому питанні. Сьогодні в команді два дебютанта – Петров і Разумов. Наскільки задоволені їхньою грою? Треба додавати. Хлопці довгий час не грали, тому я можу сказати тільки одне – треба додавати, тільки вперед. Дякую вам, успіхів! Дякую.